Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні будемо готувати полуницю до слідуючого урожаю і будемо готувати розсаду для того, щоб розмножити її. Значить, від плодоносила полуниця, і це вже не значить, що треба її кинути і не дивитися за нею до слідуючого року або до слідуючого урожаю. Треба її поливати також постійно і треба її чистити від всякого лишнього листя. Ось, дивіться, почервоніле листя, маленьке листя. Оце все треба убирати. Я ось взяла ножниці і будемо обрізати. Не треба рвати, тому що це може і пошкодити кореневу систему. І все. І обрізаємо все. Кожен листочок, який не подобається, ми обрізаємо. Потім згребемо їх і заберемо. Це листя, воно вже не дає пользи, а тільки тягне соки із рослинки. І так робимо коло кожного куста. Тут у мене полуниця, яку я садила восени. Я садила із розрахунку, що тут гігантела. Але по урожаю побачили, що гігантели тут всього декілька кустів, тому я буду оставляти тільки гігантелу. Ця ще буде плодоносити, це ремонтантна. О, я її почищу, і вона через деякий час почне знову цвісти і буде опять плоди. А гігантелу я лишу на розвод. Значить, ось вона, великі листя такі, по ній видно, де. Тут три куста чи чотири. Це ось тут. Значить, показую, ось тут з краю добре видно. Значить, дивіться. Ось вона пускає вуса. І воно йде ось один, одне звіно, друге звіно, там третє, і отако ось, дивіться. Тут же пускає воно вже вусик і цепляється. Це вже ось вцепилося. Значить, ми беремо, взагалі бажано лишати по одному вусику на одній рослинці. Ну, так як я хочу розвести її, то я буду ось дивитися. Ну, це мені вже шкода, вона вже з корінчиком. Я ось тут вже слідуючий вус, я обрізаюся. Стаєляємо там сантиметр, півтора і обрізаємо. А це тут розрихлимо землю, полиємо і лишимо. Також ось тут. Тут йде ось аж сюди. Ми оце лишаємо, все забираємо. Цей я взагалі приберу, тому що він слабенький і я, ну, не хочу багато лишати, щоб ось дивимося, де його кінець. І обрізаємо, щоб не пошкодити рослинку. І так з кожною ось також. Тут аж два пішло, дивіться. Аж дві гілочки в різні сторони. Я вже їх не буду лишати. Хоч там вже і корінці є, ну, хай вибачає. І ось так кожну рослинку, опять же, дивимося, ось пошкоджене листя, ми його прибираємо. Все прибираємо лишнє, тільки лишаємо те, що нам треба, щоб було чистеньке, гарненьке. Потім можна поживити аміаком. Ось. Прибираємо, одну лишаємо. А я ж кажу, взагалі, то чим менше ви лишите, тим більше буде питання для куща і буде більший урожай. Ну так як я ж говорю, я тільки буду гігантелу, і вона вже в цьому році не буде плодоносити, то я там оставляю, щоб було мені розмножити. Я цей кусочок досаджу, там цибуля вибереться, якраз буде в мене тут гігантела. А ремонтантну і ранню, то я там також буду чистити. Там ранню ми взагалі запустили. І, о, і ще одна рекомендація. Садіть дуже рідко. Не дозволяйте, щоб оці вуса розповсюджувалися. Люди думають, що потім буде більший урожай. Нічого подобного. По-перше, потім не зручно вибирати. Тому що нема де ногою навіть стати, тому що там ягоди і воно все в кучі. Оставляйте рядочками, так ось, щоб воно було видно. Я тут також оставлю
Вуси я потім приберу і оставлю тільки рядочки. Все остальне буде убиратися. Ну, ось такий огляд, такі мої рекомендації. Ставте пальчик догори, підписуйтеся, а я буду працювати. Пока!